шановні сміляни, абоненти Сміла Комунтеплоенерго. Значить, на сьогодні у нас такі актуальні питання є, як абонентська плата населення за послуги з теплової енергії. Перед початком опалювального періоду нами були заключені договори з нашими абонентами на постачання теплової енергії. Цей договор є індивідуальним договором. Його заключили особисто деяка кількість абонентів. Ті, хто не зміг з'явитися до нас, ми заключили договор через сайт Смілянської міської ради і опублікували його 25 жовтня 2021 року. Кожен абонент мог би з цим договором ознайомитися і почитати все викладене, що стосується постачання теплової енергії і інших видів платежів. Там є договори, пункт 36, є така новий вид платежу, як абонентська плата. Абонентська плата розрахована відповідно пункту 33, є постанова 830, називається вона про затвердження правил надання послуг постачання теплової енергії. Та відповідно статті 14 Закону України про житлово-комунальне господарство. Цими пунктами цих постанов передбачено нарахування абонентської плати як щомісячного платежу. Щомісячно нараховується і щомісячно повинно оплачуватися абонентам. Раніше ці витрати, які зараз акумулюються в абонентську плату, тобто це витрати, які йдуть за нарахування абонентської плати, розподіл її безпосередньо, заключення договору з абонентами. І це щомісячна робота абонентного відділу і підприємства в цілому з нашими абонентами, яка включається до цих витрат. Тобто абонентська плата раніше, такого платежу не було, вона включалася в собівартість даного виду теплової енергії. На сьогодні цей платіж винесений за межі собівартості, він є як окремий платіж. Тому він нараховується як окремий платіж і розбитий на 12 календарних місяців. І незалежно від того, що закінчився вже опалювальний період, абонентська плата продовжує нараховуватися і вона повинна сплачуватися нашими абонентами. У нас розрахунок цієї абонентської плати, виконано нашими безпосередніми спеціалістами планового відділу, вона у нас відрізняється. У нас абонентська плата становить 30-48 гривень з ПДВ, це за наявності вузла комерційного обліку, який обліковується на балансі підприємства. 20-17 гривень в місяць з ПДВ, це абонентська плата, яка нараховується за наявності вузла комерційного обліку, який обліковується на балансі ОСББ. І 16,78 гривень з ПДВ – це за відсутністю комерційного обліку теплової енергії. Абонентська плата, незважаючи на який вид палива є у наших абонентів, вона нараховується і на абонентів з індивідуальним опаленням, і з централізованим опаленням, так як ці витрати розділяються не всіх абонентів будинку. А на індивідуальних споживачів нараховується вона, тому що ми нараховуємо їм за місця загального користування та допоміжні приміщення, ми обслуговуємо індивідуальних абонентів цих, ми робимо розподіл теплоенергії, ми нараховуємо їм тепло, розносимо квитанції, печатаємо їх, тому і абонентська плата нараховується на всіх абонентів житлового будинку, незважаючи на вид опалення. Хочу ще звернути увагу на те, що даний вид абонентського платежу за абонентське обслуговування залежить від встановленого розміру прожиткового мінімуму. Якщо буде мінятися прожитковий мінімум, значить буде тоді зроблений перерахунок відповідно і буде змінена тоді сама абонентська плата. Але хочу ще повідомити наших абонентів, що абонентська плата підлягає відшкодуванню субсидії. Так що я прошу наших абонентів, ця плата невелика, але вона допоможе стабілізувати роботу нашого підприємства і підготувати його до нового опалювального сезону. І прошу наших абонентів провести своєчасну оплату цього невеличкого платежу. Ми вдячні нашим абонентам за розуміння і думаємо, що вони відгукнуться на наше прохання і допоможуть подалі працювати нашому підприємству стабільно і з позитивним результатом.